Мої вітання. Як завжди, щонеділі у цій порі у прямому ефірі щотижневих крапки над «і». Насичено, доволі насичено, насичені були ці останні 7 днів. Ми її святкували, і багато було подій обласного та всеукраїнського значення. Є про що поговорити, але про це трохи згодом, буквально за кілька хвилин, після нашого калейдоскопа стисло про основні події цього тижня. Понеділок, 9 січня. Поки миколаївці здебільшого відпочивали, продовжуючи відзначати Різдво, на дорогах міста і області тривали роботи з ліквідації наслідків негоди. Вівторок, 10 січня. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадали миколаївцям про основні правила перебування на льоду. За нестабільної погоди з перепадами температури, тим, хто бажає рухатися по крижаному шару або займається зимовою риболовлею, слід бути особливо обережними. Середа, 11 січня. Відбулось перше в новому році засідання Кабінету міністрів України. Завданням номер один для уряду у 2017-му прем'єр-міністр назвав поліпшення ситуації в державі та покращення життя громадян. Знайти роботу за допомогою мультфільму. В рамках соціального проєкту «Кар'єра поколінь» у Миколаївському обласному центрі зайнятості для тимчасово безробітних клієнтів демонструють розважально-освітній мультсеріал «Пошук роботи». Четвер, 12 січня. Миколаївщину відвідав президент України. У плані візиту Петра Порошенка було два офіційні пункти – відкриття новозбудованого фехтувального залу і вручення ордерів на квартири учасникам антитерористичної операції. У 2016 році органами Державної фіскальної служби Миколаївської області з урахуванням митних платежів до бюджетів усіх рівнів мобілізовано 10 мільярдів 700 мільйонів гривень податків та зборів. У головному управлінні ДФС прозвітували про підсумки роботи перед миколаївськими журналістами. Протягом минулого року ювенальні прокурори Миколаївської області відстояли права 261 дитини. Про це йшлося на прес-конференції в обласній прокуратурі. У Миколаївському обласному апеляційному суді розглянули позов прокуратури у справі колишнього очільника Миколаївського облавтодору В'ячеслава Шеліченка, якого підозрюють в здирництві в особливо великих розмірах. Урахувавши всі ризики і обставини справи, суд постановив задовольнити позов прокуратури і змінити запобіжний захід з особистого зобов'язання на домашній арешт у нічний час. Наступне судове засідання відбудеться 5 березня. У Миколаєві презентували хрестоматію сучасної української дитячої літератури для читання в 1-му, 2-му та 3-му, 4-му класах. До хрестоматій увійшли твори 40 сучасних українських дитячих письменників. З піснями і танцями відзвітували представники обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна перед громадою Миколаївщини. Щорічний звіт про виконану роботу цього разу провели у форматі вечорниць. П'ятниця, 13 січня. Святкування старого нового року за традицією об'єднало за одним столом представників різних національностей, які мешкають у нашій області, а зібрав їх Конгрес азербайджанців України у Миколаївській області. Про мир в нашій багатонаціональній державі говорили всі запрошені гості. Вітали з Новим роком, бажали щастя, а головне – єдності. У центрі Миколаєва козу водили. Новорічну містерію підготували для містян учасники молодіжного народного театру «Стук» Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. Субота, 14 січня. Миколаївський міський голова звітував за рік своєї роботи на цій посаді. Сам захід відбувся у незвичному форматі фотозвіту та вільного спілкування не тільки з очільником обласного центру, а й з його заступниками. У суботу болгари відзначають Старий Новий рік або Сурве. Яскраве свято відбулось у місці компактного проживання болгар в Миколаївському мікрорайоні Тернівка. У Миколаївському зоопарку містян вітали щедрівками та колядками. Театралізоване дійство традиційно влаштували студенти коледжу культури і мистецтв. Отже, у четвер, 12 січня, Миколаївщину, одразу після Одещини, де програма, до речі, була більш насичена, відвідав президент України. У плані візиту було два офіційні пункти – відкриття новозбудованого фехтувального залу і вручення ордерів на квартири учасникам антитерористичної операції.
У Миколаєві на один довгобуд стало менше. Президент України Петро Порошенко в рамках свого візиту урочисто відкрив фехтувальний зал дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з фехтування. Стрічку урочисто перерізано, відбувся перший спортивний парад. Вихованці школи підняли прапор України, який наші фехтувальники привезли з Олімпійських ігор у Пекіні. Для миколаївських фехтувальників відкриття такого залу – це можливість приймати у себе турніри всеукраїнського рівня. Я думаю, що це міцний фундамент відродження і розвитку нашої фехтувальної школи. Мені приємно сьогодні бачити, я впевнений в тому, що тут знаходяться майбутні чемпіони України, Європи, світу і Олімпійських ігор. Новозбудований зал обладнано за сучасними нормами. Ви бачите, в цій залі знаходиться 8 фехтувальних доріжок, які дають можливість доволі щільно відпрацьовувати різні бойові дії і здійснювати фехтувальні сутички. Наша попередня база, яка розташована на Пушкінській 11, лише мала 3 невеличких зали. Зручні роздягальні, доріжки не бетоновані, як були в старому залі, а зроблені з матеріалів, аби зменшити рівень травматизму. Переконую, що цей зал, лояльна інфраструктура, кваліфікований тренерський склад школи дасть змогу активно залучати підростаюче покоління всіх бажаючих до занять фехтування. Нагадаємо, що початок будівництва фехтувального залу припадає на 2012 рік. Потім з різних обставин роботи припинялись. Основний ривок було зроблено за останні 3 місяці. Інспектував роботу особисто голова облдержадміністрації. Спортсмени вже оцінили новобудову. Я як спортсменка, яка вже майже 17 років займається фехтуванням, побачила дуже багато фехтувальних залів. І знаєте, я завжди мріяла, щоб один з таких залів з'явився в моїй рідній країні, в моєму рідному місті. І вкотре я себе вже запевнила, що мрії здійснюються. Після урочистої частини спортсмени отримали можливість випробувати доріжки. Відбулись показові бої. А потім всі вихованці сфотографувалися з президентом України. До речі, планується, що перші змагання в цьому залі відбудуться вже цього місяця. А 15 родин миколаївських військовослужбовців отримали нове житло. Ордери на квартири бійці отримали особисто з рук президента України Петра Порошенка. В нове житло незабаром переїде і Олександр Бондаренко з дружиною Тетяною. До зони проведення антитерористичної операції чоловік потрапив під час четвертої хвилі мобілізації. А вже за 2 місяці несення служби разом з бойовими побратимами потрапив у засідку ворога, внаслідок чого отримав поранення. Ранення було складне, ранення було в голову, після чого списали зі служби. Зараз не працюю по состоянию здоров'я, на пенсії сижу вдома в запасі. Да. Дуже благодарна нашому президенту. Тепер можна як-то думати і о будущем, і о сімейній житті. Коли роки йдуть, строїти потрібно сім'ю свою створювати. Дякую велике. Глава держави привітав родини, які отримали ордери на квартири, та побажав їм миру в домі та в державі. Президент нагадав, що під час призначення Олексія Савченка на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації він наголосив на пріоритетності роботи з ветеранами АТО, в тому числі у питанні забезпечення їх житлом. Для мене особисто велика честь висловити щирі слова вдячності і визнання ветеранам антитерористичної операції. І це обов'язок держави, і мій обов'язок, як президента, як Верховного Головнокомандувача, піклуватися про своїх воїнів. Воїнів, які, ризикуючи життям, захистили і продовжують захищати зараз, всі хвилини, мир, спокій. Петро Порошенко нагадав, що нещодавно також підписав закон про право ветеранів АТО на дострокове отримання пенсії. Хочу запевнити, що і надалі, незважаючи на обмеженість бюджетних ресурсів, буде зроблено все можливе для того, щоб забезпечити гідне життя кращим громадянам країни. По завершенні урочистої церемонії президент поспілкувався з військовослужбовцями та їхніми родинами. Олена Міщенко, Наталія Якобсен, Артем Білібов, Олександр Пан спеціально для щотижневика «Крапки над І». Цього тижня на першому у новому році засіданні уряду Володимир Гройсман відзначив як основний пріоритет діяльності Кабінету міністрів України у 2017-му покращення життя співгромадян.
починаючи з підвищення мінімальної зарплати до 3200 гривень. 16-й рік був дуже непростим, і наш уряд прийшов на хвилі політичної кризи, яка переросла і перестала в економічну кризу. Я думаю, що наші зусилля, які ми доклали, дали можливість стабілізувати ситуацію і, в принципі, відновити економічне зростання. Хоча я хотів би підкреслити, що люди мають відчувати зміни. І я хочу ще раз і підтвердити, і запевнити всіх українських громадян, що уряд України, я особисто як прем'єр-міністр, в 2017 році зробимо все залежне від нас, для того, щоб ви відчули позитивні зміни в своєму житті. Я чую ще і міфи якісь там розпускають щодо мінімальної заробітної плати. Я наголошую, що уряд прийняв рішення, парламент підтримав це рішення. Ініціатива про підвищення заробітної плати була абсолютно свідомою. І я хочу запевнити, що я доб'юсь того, що кожен працедавець буде належним чином оцінювати роботу найманого працівника. Нічого, якщо власник бізнесу трошки менше заробить грошей, трошки менше, а його працівники будуть отримувати значно більше. Оце має бути наша логіка в наших діях. Тому я дав доручення профільному віце-прем'єр-міністру Павлу Розенка, і він вже предметно цим питанням займається, створені групи, які будуть чітко моніторити ситуацію. Як людям нараховується заробітна плата? Як вона сплачується? Найближчим часом ми зробимо комунікаційні можливості, щоб люди нам повідомляли конкретно, де, на якому підприємстві не виплачується заробітна плата, не дай Бог. Або занижується, або приховується. І ми будемо дуже чітко реагувати, тому що в областях і в містах буде створена спеціальні робочі групи, які за перший період часу будуть відслідковувати і допомагати відновлювати справедливість на місцях. Тому щотижнево я прошу і мене інформувати по конкретним цифрам, і я буду інформувати країну, що, де і як відбувається з виплатою заробітної плати. Ви дивитесь крапки над «і». І наш сьогоднішній перший гість – Володимир Євсєєв, директор регіонального фонду підтримки підприємництва, а також декан Південної бізнес-школи, наш постійний економічний експерт. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну вот, с одной стороны, порадоваться бы, что теперь наконец-то узнает, да, правительство о том, что не на всех предприятиях, оказывается, выплачивается зарплата, в том числе и в Николаеве. Со всеми ли тезисами вы согласны? Ну, премьер-министр, президент, такие выступления, как можно не согласиться? Сегодня надо соглашаться с тем, что говорят, иначе может возникнуть некоторая несуразица. Но факт заключается в том, что на самом-то деле 3200 не является тем вот уровнем, который изменит хотя бы на какую-то малую толику благосостояние нашего народа. Это касается совсем небольшого количества людей, у которых на самом-то деле действительно заработная плата ниже. А ну, таких, я вам могу сказать, по опыту их довольно много. Их много, но они не являются доминантом. Во-первых. Во-вторых, все-таки 3200 это делалось больше для того, чтобы рассматривать с точки зрения фискальной политики. Потому что, само собой разумеется, сразу же вырастает единый социальный внесок. Хотя вот красиво звучит взнос, да, вот как благотворительный фонд в больнице, да, или в школе. На самом-то деле это налог. Вот он вырастает. Так же, как и вырастают другие штрафы, и вот 350 тысяч штраф для предпринимателя за определенное нарушение трудового законодательства. 350 тысяч 100 раз вырастает штраф по нарушению правил пожарной безопасности. Со второго полугодия этого года единосоциальный внесок будут платить уже из-за тех женщин, которые находятся в декрете, их работодатели. Что это? Это все звенья большого фискального пути. То есть кабинет министров
Ну, по большому счету, это, может быть, не всем понравится это слово, но это барыги. Это неплохое слово. Барыги, торгаши, валютчики, менялы, фарцовщики. В Советском Союзе нас этими словами ругали. Теперь это нормальное явление, но они не понимают экономических законов развития. Они понимают только, как брать в одном месте или пытаться взять, а в другом отдавать, делить. И это как раз вот удел вот сегодняшнего кабинета министра, как и их предшественников, как и тех, кто были до них. То есть, увы, политика вот именно такая. Я из года в год, в принципе, и с вами в том числе, задаюсь одним и тем же вопросом. Неужели они не в курсе, что чем ниже налоговое бремя, тем больше общие сборы? Вроде как мировая практика это подтверждает. Совершенно верно. Но дело в том, что построенная олигархическая экономика, когда несколько десятков семей и кланов, как мы их называем, владеют практически всем экономическим потенциалом нашей страны, она способствует тому, чтобы кабинет министров и фракции депутатов, то есть те, кого они в состоянии олигархи купить, проводил именно такую политику. Политику, которая бы позволяла олигархическому капиталу становиться еще более состоятельным, а всем остальные, все остальные для них не представляют особого интереса. И инициализация на то, чтобы ты был просто наемным работником. То есть исключить прослойку буржуазии для того, чтобы не создавать конкуренцию на рынке труда и прочие-прочие другие вещи. Поэтому вот ответ на ваш вопрос. Они это все прекрасно понимают, но их хозяева другие. Они работают на олигархический капитал. А крупному бизнесу от этого повышения ни холодно, ни жарко? Или... Совершенно верно, абсолютно. То есть они, более того, им даже жарко, потому что большинство крупных олигархов, они имеют определенные элементы получения дотаций из бюджета, компенсаций из бюджета. И поэтому для них выгодно наполнение бюджета любыми путями для того, чтобы получать эти компенсации. Просто одна из цифр, почти 100 миллионов гривен, компенсация по одной из крупнейших в Украине фабрик по производству птицы, по мяса птицы. То есть о чем это говорит? Это достаточно серьезная компенсация, которая недоступна обыкновенному фермеру. То есть тот человек, который имеет здесь, допустим, маленькую какую-то ферму и выращивает в домашних условиях или там на приусадебном участке что-нибудь, он на эту компенсацию претендовать не может. Олигарх, да, он выстраивает такую политику и отстаивает свои интересы на таким фермер образом. Пытается найти помощь в Европе, в Канаде. Совершенно верно. Фермер пытается найти и тот продукт, который, ведь посмотрите, за вот эти крайние два года увеличилось в 10 раз экспорт из Украины мяса улитки. Понимаете, о чем это говорит? То есть о том, что наши люди, замечательные работники, замечательные предприниматели, труженики, они ищут любые законные пути для того, чтобы повышать свое собственное благополучие. И в 2017 году эта тенденция будет дальше сохраняться, потому что действительно рамки ограничиваются, но жить-то хочется. А возможностей в мире становится все больше и больше. Хотя тоже, вот, будем так называть все своими именами, мы сейчас с вами находимся в преддверии очередного мирового экономического кризиса. То есть 2017 год, скорее всего, это не случится. А предыдущий уже окончен? У нас нет, у них он закончился давно. То есть я коснусь этой темы, раз у нас есть еще несколько минут. Да, несколько минут. Да, то в 2017 году, скорее всего, этот кризис все-таки нас минует. А 18-19 год тут даже к бабке не ходи, то есть этот кризис действительно уже вызрел. И с 2008 года мировой рынок действительно серьезно колебался, но впоследствии двух, максимум четырех лет кризис в разных странах был полностью преодолен, и дальнейшая экономика начала наращивать достаточно серьезными темпами, не только возрождать, а превышать те показатели, индексы развития, которые были до 2008 года. Как это происходило? Это происходило прежде всего тем, что мудрое правительство, мудрый кабинет министров и мудрый национальный банк, в зависимости от разных стран, он
выбрасывал огромное количество кредитов на рынок труда и капитала. Но вы сейчас не о нас говорите. Не о нас. Нет, мы говорим о мудрых. Я уточняю, кто не понимает. Да, совершенно верно. И это стимулировало производство, промышленность, развитие инновационного промышленности и в том числе стимулирование кредитов потребительских, но не на приобретение китайского мобильного телефона, а на строительство собственного жилья на территории своей страны. То есть развитие и строительной отрасли. И тем самым выход из кризиса был в считанные годы решен позитивно. У нас все произошло с точностью до наоборот. Как только до 2008 года, невзирая на все обещания тогдашней руководительницы кабинета министра, что это не коснется, это случилось, практически все кредиты были связаны. Огромный отток кредитных ресурсов произошел, и тем самым наша экономика начала прирастать еще больше и больше. И потребительский спрос, в том числе из-за сегодняшней позиции на тарифном рынке, мы видим, что потребительский спрос все меньше и меньше у нашего населения. Корзина продуктов питания и медикаментов, которые сегодня люди покупают, она дорожает. Она дорожает в том числе потому, что постоянно дорожают энергоносители. И мы будем видеть эту тенденцию весь 2017 год. И мы четко должны понимать, что если говорить, допустим, о курсовых каких-то позициях, там инфляции, девальвации, то, увы, они будут достаточно велики, они будут существенно отличаться от тех, которые заложены в проекте бюджета на 2017 год. У нас полторы минутки остается. Я слышал из последних комментариев Павла Розенко, вице-премьера, о том, что вот повышение некоторых цен, которые были в конце года, на новогодние цвета и так далее, это все сезонно, это никоим образом не вызвано повышением минимальных зарплат, поскольку их еще просто не повысили, не выплатили. Плюс сюда же повышение курса доллара. Совершенно вот, за минутку. Это связано? Нет, конечно. Ну, понимаете, вот по поводу курса доллара, глава Национального банка на днях отчитался, что вот этот вот внеплановый рост курса доллара произошел в связи с тем, что, вдумайтесь, у нас были рабочие дни, а в том мире были выходные, поэтому нестыковка на валютной бирже той. Вы знаете, мне это напомнило ситуацию в полтора года назад, умирающий Златобанк и очень известный в Николаеве человек, банкир с 20-летним стажем, пытается забрать из этого банка свой валютный депозит. И кассир ему говорит о том, что, понимаете, я не могу вам выдать деньги, потому что их нет валюты. Сегодня же в Америке День независимости, там выходной день. И он смотрит на нее глазами, говорит, это говорит о том, что, к великому сожалению, начиная от кассира, ну, она просто исполнит, заканчивая очень серьезными людьми, нас продолжают держать за лохов. Это некрасивое слово, извините за это, но в конце концов надоело. Спасибо, много еще тем, но, к сожалению, время неумолимо. Спасибо вам. Спасибо. Як і обіцяли синоптики, напередодні Різдвяних свят Миколаївщина опинилася в полоні хуртовин. Протягом двох днів вирувала справжня негода. Як боролися з наметами тоді і в якому стані дороги області сьогодні, розповість Денис Костенко. Внаслідок погіршення погоди протягом 6-7 січня на автошляхах області утворилися замети. Шар снігового покрову склав від 10 до 50 сантиметрів, в переметах від 1 до 2,5 метрів. Цього року до боротьби зі стихією підійшли по-новому. Основні зусилля були спрямовані на попередження, інформування населення, підготовку очисної техніки, паливно-мастильних та посипних матеріалів. Дороги Миколаївщини поділяються за значенням на міжнародні, національні, регіональні та територіальні. За їх належний стан відповідає Служба автомобільних доріг України. Служба автомобільних доріг Миколаївської області є балансоутримувачем всіх доріг в області. Загальна протяжність становить 4,8 тисячі кілометрів. Із них 1600 кілометрів – це дороги державного значення і 3,2 – це дороги місцевого значення. Це дороги територіальні, регіональні, обласні, сільські. Єдиний підрядник, котрий виконує всі роботи з утримання доріг області у належному стані, є Миколаївський облавтодор. До складу нашого підприємства входять 19 філій, з них 15 райавтодорів та 4 ДЕО – дорожньо-експлуатаційні дільниці. Наше підприємство має свої філії в кожному адміністративному районному центрі Миколаївської області.
Нашими головними функціями підприємства є виконання робіт з експлуатаційного утримання доріг загального користування, в тому числі і в зимовий період розчищення, посипання і таке інше. Ділянка дороги між Рибаковкою та Логовим прокладена вздовж дивовижного ареалу, рельєфна архітектура якого, вкупі з морськими вітрами, кожної зими надуває велетенські сніжні замети, подекуди 2 метри заввишки. В цій місцевості роботи з розчищення дороги досі тривають. Все вместе поработали слаженно коллективом. Вот. В принципе, добиваем остатки. Это уже не первоочередная, конечно, наша задача. Но все равно вот, дорогу сообщения Луговое Рыбаковка надо пробить. Потому что 16 числа дети должны поехать на автобусе на школьном. По расчищенной дороге безопасно в школу. Все робиться з розумом. Продумані бокові кишені. Вони дозволяють у сніжному коридорі розминутися зустрічному транспорту. За останнє десятиліття цьогорічна боротьба з негодою була виконана максимально професійно і злагоджено. Це визнали як місцеві жителі, так і безпосередні учасники боротьби із наслідками стихії. Бачив тяжку, кропітку роботу дорожників, механізаторів, незважаючи на пургу, сильний вітер, мінусову температуру, мінус 18, мінус 20 температури доходили. Незважаючи на це, вдень, вночі працювали для того, щоб забезпечити комфортний проїзд всім учасникам дорожнього руху. Також рахую, що великим позитивним рішенням в даному році це було своєчасне перекриття доріг, що дало змогу нам своєчасно та добре підготувати дороги. Не було таких у нас випадків масових блокувань в снігових заметах учасників дорожнього руху. Ну, рахую взагалі, що справились досить непогано. Хотілося б також відмітити і допомогу сторонніх організацій, фермерських господарств. В цьому році, в усякому випадку, не чувствується такої от напряженки, як була, як раніше. Вот это, було як-то все на нервах. В этом году слаженность четко. Решается все, связь администрации со мной, где какие моменты, снимается трактор, работают люди. То есть нюансов у нас не было никаких. И это, конечно, очень в этом году заметно. Я еще раз благодарен этим людям всем, которые вот так слаженно работают. Довольно-таки по-военному. Чималі зусилля у боротьбі з негодою доклали підприємці районів Миколаївщини безпосередньо на місцях. Хочу сказать большую благодарность фермерам и всем сторонним организациям, которые помогли техникой на местах, да, особенно на местах, в районах, подъезды к своим селам фермеры пробивали, там, к сельсоветам, к больницам. Загалом на підтримку доріг у належному стані та боротьбу з негодою на Миколаївщині з початку року було витрачено близько 8 мільйонів гривень. Денис Костенко, Юрій Руденко, крапки над «і». Ви дивитесь крапки над «і». Наступний сюжет – це нагадування миколаївцям про небезпеки, які очікують на них у зв'язку з погіршенням погодних умов, морозами та снігопадами. Поради стосуються поводження на льоду, способів уберегтися від обморожень та травм на слизьких вулицях. Десь несяці підходили до всіх, хто вирішив прогулятися берегом і вийти на кригу. Адже небезпека чатує тут на кожному кроці. Тонка крига, падіння, внаслідок якого можна сильно травмуватись. Тому рекомендації, як себе поводити в разі, коли лід тріскає, або коли падаєш, не були зайвими. Одним з елементів профілактичного заходу стала демонстрація порятунку людей на льоду з допомогою катеру на повітряній подушці «Торнадо Ховеркрофт». Також співробітниками аварійно-рятувального загону спеціальне призначення на повітряній подушці «Торнадо» було здійснено рейд по пляжу, проінструктовано рибалок, роздано їм інформаційні листівки про поводження, про правила поводження на льоду. Рятувальники розповіли про основні характеристики даної техніки та продемонстрували її в дії. Катер вже зарекомендував себе як надійний помічник та дієва техніка у справі порятунку людей на водних об'єктах. Велика швидкість, всюдихідність та інші характеристики плавзасобу дозволяють використовувати його майже за будь-яких погодних умов, швидко діставатися до місця події. Загалом протягом заходу було охоплено близько 50 осіб, які отримали багато корисної та цікавої інформації. А на згадку про зустріч співробітники
служби порятунку подарували всім відвідувачам зимової річки інформаційно-просвітницькі листівки, буклети. Є кілька простих правил, які справді захистять тіло від негативного впливу мінусової температури. Одяг. Це може звучати банально, але при цьому багато хто нехтує цим. Тому ще раз наголосимо, взимку треба носити теплий одяг. Не забувати про теплі шапку, рукавиці та шарф, адже на шиї та голові розташовані судини, що несуть кров до мозку. Також важливо пам'ятати, що один дуже теплий светр не зігріє так добре, як кілька простих речей. Наприклад, майка, футболка або байкова сорочка. Харчування. Краще не виходити на мороз з голодним шлунком, адже втома та брак фізичних сил послаблюють захисні механізми організму та можуть призвести до обмороження. Тож, перед виходом на мороз не забудьте поїсти. Як розпізнати обмороження? Якщо уникнути шкідливого впливу морозу не вдалося, то важливо швидко розпізнати обмороження, визначивши ступінь та надати медичну допомогу. Першими тривожними ознаками є неприємне відчуття шкіри, схоже на затерпання, втрата чутливості та білий або сірувато-жовтий колір шкіри. Якщо помітили обмороження, треба одразу ж його відігріти. Обморожені кінцівки можна відігрівати, зануривши у теплу воду. Розтирати обморожену ділянку чи підносити її до вогню не можна, адже чутливість знижується, тож є ризик серйозного ушкодження. Якщо симптоми не проходять або ж ураження більш складні, зверніться до лікаря. Матеріали для простеньких льодоступів, напевно, знайдуться в кожній оселі. Кришки від банок з домашньою консервацією, металевий ланцюжок, гумка для одягу або мотузка, шнурок тощо. Ланцюжок – кращий варіант, тому що служитиме довше. Наприклад, робите замкнене кільце, так, щоб в овальній формі ланцюжка принаймні вистачало на ширину вашої підошви. Потім, так би мовити, підв'язки – гумові або просто мотузку, щоб можна було зафіксувати конструкцію на взутті. Чим більшу площу ви закриєте ланцюгом, тим міцніше триматиметься нога на слизькій поверхні. Хоча індивідуально. Хтось при ходьбі більше спирається на носок, хтось на п'ятку. Ці місця і треба захистити, по-перше. Варіант з кришкою від закатки теж непоганий. Хоча кришка тонка і з м'якого металу, тому довго не протримається. З іншого боку, якщо вистачить для того, аби просто дістатися на роботу чи додому, це вже успіх. А щоб гепнутись, вистачить секунди на льоду з незахищеними ногами. Напевно, є чимало інших способів, як уберегтися від ожеледі. Серед народних рецептів, що знаходимо в інтернеті, найпопулярніші такі. Натерти підошви свіжорозрізаною картоплиною, наклеїти шматки наждачного паперу, нанести шар клею типу «Момент», потім посипати крупним піском і висушити. Мінус варіантів з наждаком та приклеєним піском у тому, що такою підошвою можна пошкрябати підлогу, а запропоновані мною засоби легко зняти і причепити знов, коли треба. І другий наш сьогоднішній гість – Роман Ігорович Мурмило, провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології. Я вас вітаю. Вітаю. Роман Ігорович, по-перше, хоча б стисло, із чого все почалося, які причини цієї негоди, воно начебто все зрозуміло, що і не таке трапляється у світі, і тим не менш, дуже часто для нас це несподіванка. Як починалася ця негода? Справа в тому, що ми заздалегідь знали, що така негода трапиться. Це не є щось унікальне. Це називається південний циклон. Вони трапляються дуже часто на території півдня України. Тому і називається південніше, вони виходять до нас із півдня. Все почалося ще 6 числа. З утворення циклону над південною Італією. Як ми бачимо, що циклон утворився над південною Італією 6 числа і поступово рухався до нас через Грецію і Чорне море. Далі ми побачимо 7 число, коли вже циклон вирував над півднем України. 8 числа циклон, залишаючись над територією України, вже втрачав свою активність. За ці 3 доби випало декілька, від 13 до 22 міліметрів опадів. Це завжди рахується на загальну площу, я так розумію, тому що подекуди до пів метра, можливо, навіть висипало. Це ми говоримо вже про сніговий покрив, який склав від 5 до 20 сантиметрів висоти.
В Миколаєві було найменше, але тут є своя специфіка, тому що через сильний вітер були снігові намети. Тобто в одному місці це було дуже багато, як вже в вашій передачі в сюжеті було, що і 1,5 метри було, а в другому місці, за спостереженнями людей, взагалі була гола земля. Ну, загалом ці обсяги опадів – це не щось, що виходить із норми? Тобто приблизно так само воно щороку у нас? Так, ці опади, вони не були понад нормовими. Це за один снігопад, зрозуміло, що це дуже багато, але місяць тільки почався, і ми не вважаємо, що це було наднормові опади. Мабуть, найбільше цікавить наших глядачів, чого нам чекати найближчим часом. Я розумію, що прогноз – це завжди справа така орієнтовна, і тим більше, коли йдеться про, скажімо, тиждень найближчий. І тим не менше, якщо можете, хоча б загально. Ну, найближчими днями ми очікуємо теж опади переважно у вигляді снігу, це буде 17-18 числа. Опади поки ми не розраховуємо на таку саму ситуацію, як вже було, але буде сильний вітер, північно-східний вітер до 15-20 метрів за секунду. Також ми розраховуємо на поступове зниження температури. Вночі буде від 4 до 10 градусів морозу, а в день від 4 до морозу до 1 тепла. І надалі ми очікуємо зниження на 4-6 градусів. Тобто ті морози, як кажуть хрещенські, вони такі будуть. Тобто десь вночі вже буде нижче 10 градусів. Виходить, що найближчими днями так само воно в день буде трошки танути, і потім знову так. буде... Саме головна небезпека заключається в тому, що в день, як ми сьогодні бачили, буде трошки підтавати, на ніч підмерзати. Але після 18 числа ми очікуємо температуру навіть в день нижче нуля, тому це танення, воно припиниться. Ну і важливе питання для організації, скажімо так, вчасної реакції, реагування на негоду – це те, як ви разом з іншими державними структурами координуєте свої зусилля. Наскільки я знаю, в попередні роки гідрометцентр завжди вчасно повідомляв про те, що очікується, не завжди відповідні служби реагували. Цього разу спрацювали всі разом? Так, наше завдання. Ну, по-перше, ми своє попередження, штормове попередження про різкі зміни погоди розповсюджили серед відповідних органів ще 4 січня. Тобто завчасність нашого прогнозу склала 2 доби. Наші безпосередні споживачі інформації – це обласна держадміністрація, мерія, а також підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій. І решта, там житло, комунальне господарство і так далі. Там у нас цілий список, є десь 20 споживачів, які отримують інформацію негайно, як тільки ми розуміємо, що насувається на нас стихійне явище. Ну і цього разу ви відчули реакцію, можна сказати? Так, ми відчули реакцію, тому що ми попередили, ми всіх забезпечили необхідну інформацію. Був зворотній, як би кажуть, зв'язок, тобто нам постійно дзвонили, перепитували, моніторили ситуацію, наскільки інформація є дійсною, тому що погода вона така, що може мінятися. Тому ми відповідно консультували це ДСНС про поточний стан погодних умов і розвиток подій вже по факту. Значить, ще раз, наостанок, 17-18 очікується відчутне похолодання? Так, після 17-18 очікується похолодання на 4-6 градусів від того, що маємо зараз. Я вам дякую, дай Боже нам усім гарної погоди, хоча й зими. І далі в програмі. Підсумовуючи зроблене і не зроблене за минулий рік, миколаївський міський голова визнав як негатив недостатній рівень інформування журналістів та громади про свою та своєї команди діяльність. Можливо, для виправлення ситуації і влаштували фотозвіт Олександра Сенкевича та представників його команди, що відбувся цієї суботи. Місцем проведення фотозвіту став муніципальний виставковий зал. На стінах фото міського голови, починаючи від моменту прийняття присяги і до сьогодення. А також можна побачити світлини з життя міста, які характеризують ті зміни, що стались за рік. Такий формат Олександр Сінкевич обрав не випадково. Вбачає в цьому чимало переваг перед звичними звітами в сесійному залі. Насправді такий формат обрано для того, щоб представники ЗМІ могли поспілкуватися
а не просто знімати звіт міського голови з трибуни міської ради. Сьогодні вибрано такий формат для того, щоб ви могли і познайомитися з командою міського голови, а також для того, щоб ви могли в інтерактивному режимі задавати питання. Першим з команди міського голови звітував Василь Гушовський. Рік тому він переїхав до Миколаєва і очолив агенцію розвитку Миколаєва. Ця структура, починаючи з невеликих проєктів благоустрою міста, на сьогодні втілює в життя вагомі і корисні для міста рішення. Один з найбільших наших успіхів – це підписання з дуже великим грантодавцем, який працює успішно в Україні, з фондом Western East Enterprise, грантового контракту на 119 тисяч доларів для того, щоб ми втілювали проекти, про які я розкажу в тому числі пізніше. Крім того, паралельно ми займалися цього року такими заходами, які бачили всі наші мешканці Миколаєва. Це було освітлено, залучено кошти безпосередньо підприємців наших миколаївських, які сподобався цей проект, які пішли на зустріч міській владі у співпраці тісній з департаментом житлово-комунального господарства, з іншими підрозділами комунального підприємствами міста. Ми змогли 6 освітити небезпечних пішохідних переходів. На 2017 рік агенції розвитку Миколаєва вже заплановано 120 проєктів. Повністю змінити вигляд міста, зробити його привабливим, планує іще один член команди мера, яка приїхала до нашого міста з Києва. Анна Палєха очолила одну з самих спірних структур – управління містобудування. На цій посаді трохи менше року. Зараз пріоритетним для управління є развитие нового этапа архитектуры города. Основными задачами управления на 2017 год мы ставим. В первую очередь это приведение в порядок исторического центра города, внешнего вида зданий, рекламы, благоустройства и озеленения города. Є позитивні зміни в комунальній сфері міста. Про них звітував заступник міського голови зі значним стажем Валентин Гайдаржі. Минулий рік запам'ятався капітальними ремонтами міських доріг та дахів багатоповерхівок. Вдалося відремонтувати 92 дороги та 120 дахів. Благодаря, скажем так, двох останніх років, в тому числі і децентралізації, рівень і об'єм фінансування увеличились. Но ми повинні розуміти всі, що цього недостатньо для того, щоб выполнять все плановые ремонты и содержать то хозяйство, которое есть. Стало наше місто і світліше. За минулий рік було встановлено майже 2000 ліхтарів. У планах ці роботи продовжити. А мешканці Корабельного району нарешті отримують довгоочікуваний тролейбус. Лінію таки почнуть протягувати. Тим більше, що стовпи для ліхтарів передбачені і під тролейбусні дроти. Турбується про городян і колектив Миколаєводоканалу. Крім спрощеної системи оформлення різноманітних документів, підприємство почало застосовувати нові методи очищення водопровідної води. Розпочато реалізацію інвестиційного проєкту. З июля 2016 року почалось активне внедрення інвестиційного проєкту. Інвестиційного проєкту розвиття системи водоснабження і водоотведення в місті Миколаїв и освоение кредитных средств Европейского инвестиционного банка. Впервые была начата полная реконструкция галициновских очистных сооружений. Про позитивні зміни звітували дорожники, заступники з інших питань. Звичайно, недоопрацювання є, але зроблено для городян набагато більше. Із приходом різдвяних свят ще більш яскравою стала головна площа Миколаєва. На Соборній розгорнулося справжнє дійство з піснями, театралізованими постановками та інсталяціями. Пропозиція щодо створення інсталяції та взагалі свята «Конфесія Миколаєва» надійшла від відділу культури міськвиконкому. За один день Соборна площа поповнилась новими цікавинками. Організатори створили справжнє різдвяне диво – різноманітні вертепи, блиск гірлянд, концертна програма. Ми хочемо зробити такий подарунок нашим містянам, особливо дітям, на Різдво. Хоча воно календарно вже ніби минає, але я вірю, весь січень у нас під знаком Різдва. Я думаю, що така чудова традиція дуже потрібна нашому місту. Як наголошують організатори, головною концепцією сьогоднішнього, хай трохи запізнілого свята, є повернути дух Різдва у серця людей. Через пропагандистську діяльність радянської влади церковні свята, в тому числі і Різдво, замінили партійними. На городян чекали два вертепи – класичний та сучасний. Останній втілив у собі ідеї європейського Різдва – олені, панчохи тощо. Класичний –
повністю відповідав біблійському сценарію. Хлів, повний соломи та тварин, Пресвята Діва Марія та Іосиф біля колиски сина. Незвична інсталяція не залишала байдужими ані дорослих, ані малечу. Всі залюбки фотографувалися з акторами-аматорами. Це дуже здорово, що він у нас є. Що ви зробили, реалізували так. Супер, ми прийшли довольні з дітками. Маленькі, звісно, не так в восторгі, але ми вже дуже. Ну, вот здесь нам понравилась натуральность. Вот как мы попали, как будто действительно вот Иисусик маленький лежит. Как будто вот то вот волшебство, вот именно Рождества почувствовалось. Аж душа так закипела. Аби гості не замерзли та не зголодніли, їх пригощали гарячими напоями та смаколиками. Зі сцени організатори та міські чиновники вітали людей з Різдвом Христовим та Новим роком за старим стилем. Лунали пісні у виконанні аматорського хору та вже відомих миколаївських виконавців. Ще однією прикрасою заходу стала театральна постановка «Ой у Віфлеємі». Актори-аматори показали глядачам одну з ключових біблійських сцен – народження Спасителя роду людського Ісуса Христа. Ні, ангел показав нам знак і сказав, щоб ми іскали младенця в хліву, в яслях. В хліву, в яслях? Натхненні кількістю вдячних посмішок організатори запевнили, наступного року вся соборна площа перетвориться на величезну інсталяцію з різноманітними майданчиками, ярмарком та концертною програмою. Слов'яни родом з Балканського півострова також відзначали цієї суботи Старий Новий рік. Найбільше на Миколаївщині болгарська громада проживає в мікрорайоні Тернівка в обласному центрі. Саме там і влаштували свято, на яке запросили давніх друзів. Старий Новий рік болгари також називають святом родючості, Васильовдень або Сурви. Вже на вході до будинку культури Софія на гостей чекали дівчата в національних костюмах із короваєм. Діти та жінки виготовили для присутніх також дерева із касметками. Це спеціальні папірці з побажаннями миру і добра у новому році. Це такі хороші побажання. Наші жінки накрутили їх записочки, маленькі записочки, називаються касметки, від слова «касмет». Касмет – це удача, везіння. Щоб вам, кстати, хочу, щоб ви теж прийшли і взяли їх, прочитали і посмотрели, як хорошо у вас сложиться этот год. Святкову програму підготували діти, які відвідують недільну школу в будинку культури Софія. Понад 80 школярів займаються в гуртках. Вивчають не лише болгарську мову і культурні традиції, а також національні танці і пісні. Саме вони стали основою свята. Обязательно придерживаемся всех болгарских традиций. Сегодня зрители это увидят. Мы постараемся подарить им много радости, счастья и добра. Родзинкою свята став майстер-клас від Наталії Дмитрової, яка розповіла, як правильно приготувати головну страву болгар – банницю. Смисл бані – це дуже тонко розкатати коржі, це можна вміти. Вони перекладаються між собою творогом, маслом сливочным, по желанию кто-то может подсолить творожок, кто-то может его добавить сахар, можно добавить изюм, правильно? Можно добавить изюм, а у нас еще есть свой коронный рецепт с сухофруктами вообще. Ще одна добра традиція старого нового року у болгар – кликати на свято друзів та партнерів, які підтримують не лише на свята, а й в будні. Мы уже много лет работаем, это уже не первый такой праздник, который мы организовываем в болгарских традициях, и не первая сурва, которую мы организовываем в этом Доме культуры. Всегда с удовольствием участвую, помогаю поддерживать болгарские традиции, как же не болгарка, но жительница Терновки. А вже після урочистої частини всіх присутніх на заході запросили за святковий стіл, який за стародавніми традиціями болгар містить не менше 20 страв. Сніжна погода, радість для дітей і клопіт для дорослих. А як переносять зимові сюрпризи мешканці Миколаївського зоопарка, поцікавилась Галина Щерба. Екзотичні мешканці Миколаївського зоопарку зимують по-різному. Чимало тутешніх утриманців на своїх звичних місцях насолоджуються сніжною дниною, але інші холоди перечекають у теплих зимових квартирах. Ці смугастики в теплі. Вони народилися 18 листопада. Їх мати – тигриця Грипіна, татуся звати Геліос. Малята тигренята поки навіть даються погладити і залюбки йдуть на ручки, але імен ще не мають.
Тигры у нас все по номерам. Значит, вот это вот тройня, вот тут еще две девчонки. Это у нас номер 60, 61 и 62. Это количество тигрят, которые родились в нашем зоопарке. Ну, от за період времени, коли цей вид у нас содержиться. Юні хижаки добре ростуть, а тому повсякчас просять їсти. Вони вже пробують зрослу пищу, вони вже от бродять по всьому вольєру, вони вже грати починають. У приміщенні відділу хижих тварин ховаються від морозів ще ведмедик Губач, леви та інші великі котики. Натомість ця матуся на ім'я Пенелопа своїх діточок загартовує з малку. З них виростуть справжні красені амурські тигри. Малята з'явилися на світ ще 24 жовтня. Вже трохи підросли і залюбки бавляться на снігу. А от зебри дуже теплолюбиві, тож у холоди живуть у приміщенні з обігрівом. Але нетривалі зниження температури вони і у природних умовах переносять нормально. Тож, якщо не надто холодно, навіть узимку чорно-білих грацій виводять на двір розім'ятися і подихати свіжим повітрям. А відвідувачі можуть побачити незвичайну картину під назвою «Зебри на снігу». Когда нет дождя, холода, сильного ветра, и обязательно, чтобы не было гололеда, потому что когда они двигаются, прыгают, скачут и резвятся, то они могут сами себя потравмировать. Поэтому мы следим за погодой, ведем температурный режим для этих животных постоянный и, ну, в общем, следим за их состоянием, вот, и обязательно их выводим на прогулку в хорошую погоду. Пернаті гості з теплих країн відсиджуються у зимових вольєрах. На зимовке у нас сейчас находятся и бакланы, пеликаны, аисты черные и белые, грифовые цесарки, которым они живут в природной среде, это у них тропическая Африка. Естественно, наши климатические условия сегодняшнего дня им не подходят. И, конечно, мы их поместили в теплое помещение отапливаемое. Тим часом ставки окупували зголоднілі крижні. І вже протягом не одного десятка років велика зграя цих пернатих узимку знаходить притулок і харчі у Миколаївському зоопарку. Вони прилітають до нас і становлять достатньо ощутимо конкуренцію нашим водоплаваючим птицям, які зимують теж в цьому водойомі, конкурує з ними за їду. По сусідству із ставками живуть даурські журавлі. Вишукані, але сміливі птахи, які також не бояться холоду. Всю зиму ця парочка проводить на дворі і навіть у сильні морози не поспішає ховатися до облаштованого будиночку. А от вольєр фламінго зараз пустує. Их вот сейчас не выпускают, но в погожие солнечные дни, когда вы знаете нашу зиму, что бывает так, что среди зимы 0, плюс 1, все тает, солнышко, и фламинго выпускают побегать и по снежку, когда он тает, все. И для них это очень приятно размять крылья, побегать. Они не боятся, на ночь их закроют. Хто чудово почувається морозної сніжної днини, так це полярна сова. Белая вот пелена и белые совы. Ну, правда, они у нас не на снегу сидят, а у нас, но помещено у них на территории орлятника, их тоже можно увидеть. Вот для них это называется самое то, такая погода. Зима – улюблена пора року и для белых ведмедів. Они могут отдохнуть от летней жары, подышать прохладным, холодным воздухом, который наверняка им больше нравится, потому что они жители холодных условий, арктических, и лето, наверное, более сложно переживать, чем вот зиму. На подвір'ї у своїх звичних вольєрах гуляють практично усі копитні тварини, за виключенням тропічних. Лами, верблюди, олені, лані, бізони, зубри, яки. Вони всі знаходяться в вольєрі, всіх можна бачити, як вони катаються в снігу, як вони зустрічають цю зиму, як вони виглядять дуже обліплені снігом. Це дуже цікаво побачити. Отож, навіть холодної зимової днини у нашому зоопарку не засумуєш.
Є на кого подивитися, є з чого дивуватись. Галина Щерба, Артем Белібов, Юрій Руденко та Андрій Заворотній для програми «Крапки над І». Нехай і для вас справжня зимова погода не становитиме жодних проблем. Але не забувайте, що слід усіляко підтримувати одне одного. Хай нам щастить.